Кастинги відбіркового туру конкурсу «Квартал шукає таланти» завершились. Вони тривали майже місяць. За цей час через імпровізовану сцену перед торговельним центром пройшло майже 70 претендентів на головний приз. Доволі кругленьку суму – 10 тисяч гривень – одержить від організаторів переможець талант-шоу. За них і змагаються молоді та цілеспрямовані віничани. Членам журі довелось оцінювати їхні досягнення в доволі широкому жанровому спектрі – від вокалу, бейлі-дансу до бік-боксу, голосової імітації звуків. Танець на роликах на смузі перешкод у виконанні любителя екстриму Антона змусив всіх затамувати подих. Меншу цікавість членів журі та глядачів викликала трійка барабанщиків. Такого драм-сейшену вони іще не бачили. Сьогодні в квартал-шоу настав час полуфіналів. До них потрапило 38 учасників кастингів. Вони набрали не менше 3 суддійських так. Це співаки, танцюристи та представники оригінальних жанрів. На початку вересня журі «Квартал шукає таланти» назве ім'я переможців. Вплинути на рейтинги полуфіналістів тепер можуть не лише команди їхньої безпосередньої підтримки. Для інтернет-вболівальників на сайтах-партнерах проекту та соцмережах відкрито онлайн-голосування. Його лідер автоматично потрапляє до фіналу і має шанс одержати головний приз.